Україна направила до арбітражного суду з морського права відповідь на заперечення Росії по юрисдикції трибуналу. Кремль повинен понести покарання за зухвале порушення міжнародного морського права і суверенних прав України, говориться в заяві Міністерства закордонних справ України. Росія порушила Конвенцію ООН з морського права і продовжує незаконно видобувати українські енергетичні та рибні ресурси. Також блокує рух в українських портах, підкреслили в дипломатичному відомстві. Українських моряків підконтрольний Кремлю суд в Сімферополі заарештував на 2 місяці. Їх звинуватили в незаконному перетині кордону. Військовополонених перевезли в Москву. 21 моряк перебуває в СІЗО Лефортово. В якій лікарні 3 поранених – невідомо. Українські військові катери «Бердянськ», «Нікополь» і «Буксир» Яникапу російський спецназ захопив 25 листопада в районі Керченської протоки. Судна йшли з Одеси до Маріуполя.